Информаційний партнер показу «Нове время страны. Время свободных людей». Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Сьогодні на першій шпальті. Ринок ліків захворів. Коли перестануть зростати ціни на медичні препарати? Але без цього жити далі суспільство не може. Заборонам всупереч. Як українська фармацевтика нарощує виробництво? Настільки пусті, ми все одно проникнемо. Напруга зростає. Чи переживе зиму українська енергосистема? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від спеціального кореспондента Майкла Щура. П'ять головних подій цього тижня. ЄБРР виділить Україні 200 мільйонів доларів на модернізацію газотранспортної системи. «Нафтогаз» дозволив імпортувати газ приватним компаніям. Уряд збирається до 2017 року підвищити тарифи на енергоресурси для населення до економічно обґрунтованого рівня. Надра України виграли суд у компанії, пов'язаної з сім'єю Януковича. Оголошено конкурс із продажу трьох ліцензій на 3G-зв'язок. Коли чоловік приходить в аптеку, він мало думає о устройстве фармаринка, а скорее о ценах на лекарства и их наличии. Девальвация гривны привела к росту цен на лекарства, которая продолжается, начиная с сентября месяца. Сделать лекарства более доступными могла бы стабилизация курса гривны, а также введение страховой медицины. Последнего от нового главы Минздрава ожидают фактически все участники фармаринка. Основная причина колоссального зростання цін на ліки – це ну, вже сьогодні можна говорити понад 100% зростання коливання валютного курсу. І коли говорять, як це впливає на ціну препаратів, у нас же чимало вітчизняних препаратів, але треба пам'ятати, що більшість вітчизняних препаратів навіть вони все одно виготовляються з там, активних речовин, з допоміжних речовин, які імпортуються. Це не питання якоїсь спекуляції з боку виробників чи там імпортерів-постачальників. Це питання дуже значного коливання курсу. У нас ще нежданно-негадано в середині року з'явився налог на додану вартість на лікарства 7%. І, понятне діло, це підтолкнуло ціни все більше вверх. Наприкінці листопада Кабінет міністрів встановив граничну торговельну надбавку на ліки – не більше 10% від відпускної ціни. Таким чином уряд намагається боротися з інфляцією. Але з іншого боку приймаються рішення, що здатні підняти вартість лікарських засобів. Наприклад, до парламентської коаліційної угоди потрапив пункт про заборону реклами медпрепаратів. Тут працює математика. Якщо аптека вчора продавала 100 упаковок, то у неї є якісь постоянні затрати. Аренда помещения, свет, персонал и все такое прочее. Отменяем рекламу, да, продажи без рецептурных препаратов падают. Аптека продает 90 упаковок или 80 упаковок. Как вы думаете, постоянные затраты куда-то денутся? Нет. Соответственно, они перераспределятся просто на меньшее количество упаковок. Что получаем на выходе? Рост цен. Знову чомусь час від часу, знаєте, наші державні органи повертаються до цієї ініціативи. Хоча в цьому контексті наше законодавство відповідає законодавству, яке існує в країнах ЄС. Виробники ліків переконані, ліки стануть доступнішими лише після введення страхової медицини та проведення реформи системи охорони здоров'я. Благодаря этому Украина пройдет более короткий путь в своем реформировании, совершит меньше ошибок и сможет действительно построить новую систему, которая будет и больше защищать пациента, и лучше развивать медицину в стране, и сделать лекарства более доступными для граждан Украины, и уменьшит количество бюрократических препон, которые на сегодня существуют.
Хотел бы начать наше интервью с вопроса относительно стоимости лекарств. Недавно была видна предельная наценка на лекарства. И, в общем, многие отмечают, что даже украинские лекарства растут в цене. С чем это связано? При такой девальвации гривни, а складова як у виробників, так і імпортерів – це валюта, тому що завозимо ж по імпорту субстанції, первинну упаковку і все це. Деякі препарати мають 70-80% імпортну складову. І, звичайно, говорити про те, що ліки будуть стабільні, сталі, ціни на них – ну це з розкладу фантастики. І тому ціни будуть рости до тих пір, поки буде девальвація гривні. Що зв'язано, і ми бачимо, якщо з січня місяця до сьогоднішнього дня більше 80 йде девальвація гривні, так ліки на ціни в цілому, як то й кажуть, по температура по палаті 28% піднялася ціна, оптова ціна виробників і імпортерів. Чи це багато, чи мало, важко сьогодні судити, тому що 100% як девальвувала гривня, 100% імпортні препарати зразу вже девальвують і ростуть ціні. І тому будемо дуже надіятися на стабілізацію валюти, і ми бачимо, новий уряд про це говорить, що буде в межах 15-16, якщо хоча б ми вже хочемо не 12, ніхто вже не очікує 13, хоча б застабілізувалося. Як тільки буде стабілізація, і, звичайно, буде стабілізація цін на ліки. Страховая медицина могла бы решить в каком-то смысле эту проблему? То есть, и что для нужно сделать для того, чтобы она наконец-то появилась? Появилась, да. Я еще в квітні місяці Арсенію Петровичу говорила, ви уряд камікадзе, беріть і давайте почнемо працювати по страховій медицині. За один день її ніхто не рішить, який би менеджер сьогодні в охороні здоров'я не зробив. Але поступово ці програми, які були реімбурсація, це часткова компенсація ліків, хоча б не 100%, і по якимось програмам, які найбільше вразливі для населення, хоча б розпочати. І це вже велика робота і велика підготовка. За один рік ніхто не зробить і не зможе підготовити. Я вже читаю нові інтерв'ю з нашим міністром охорони здоров'я. Він чітко каже, що це не буде в 2015-му, він далеко прав, тому що в нас не закінчені, не до кінця сформульовані протоколи лікування, в нас формуляри не підготовлені, в нас не розподілена перша ланка допомоги і фахова допомога людям в лікуванні тих чи інших захворювань. І це велика кропітлива робота, це, і цим потрібно займатися. Але якщо ми розпочнемо, за 2 роки можемо осилити таку роботу. Але без цього жити далі суспільство не може. Наскільки сьогодні політика Національного банку України дозволяє успішно працювати фармацевтам? Бізнес не може працювати в якихось обмежених рамках. Це дуже серйозна ситуація. Нам говорять, продай на експорт більше. Ми мусимо заохотити. Да? Є такі премії імпортерам, ті, які отримують у нас продукцію. Є ліцензія Національного банку, але є запрети, і ми вже не можемо. Як мене партнер зрозуміє? Да? Один раз можу не заплатити, другий, а третій. Іди далеко. Да? Іначе на нічого. Все і на цьому вся експортна наша політика закінчиться. Обмеження, хоч послуги зараз рішили, але до березня місяця ми будемо жити з тими обмеженнями, які є. І це не плюс для бізнесу. Я думаю, що новий міністр економіки швидко знайде. Вимушений буде знайти порозуміння з Національним банком, тому що це не робота, це не ведення бізнесу, це щось таке. Якщо говорити о других адміністративних ограниченнях, зараз, ви знаєте, в коаліційний договор попав пункт о том, щоб запретити рекламу лікарств на всіх носителях. От як ви к этой нормі относитесь, к чому це може привести? Ринок лікарських засобів дуже обширний, да, великий.
І ми маємо рецептурний, госпітальна частина, про які ніхто не говорить про рекламу. І ми говоримо про референтні ціни, регулювання цін на то, що направлено на лікування людини. Да? І там держава мусить приймати всі заходи до регуляції оцієї частини, лікувальної частини лікарських засобів. А є підтримуючі, да? Я хочу вітамінки, я хочу схуднути, хтось хоче бути активним, да? І це все називається OTC препарати, препарати, які не рецептурні, ми вільно можемо зайти в любі країни світу, оцю частину препарати нелікувальну, зайти в аптеку і купити, і побачити, включити чи то в Нью-Йорку, чи то в Берліні, чи в Києві, включити телевізор, побачити там рекламу, що ми можемо для того, щоб ми були стройні, щоб ми були активні, щоб ми були... Ну, навіть з хорошою зачіскою, да, де волоси укріпляються, теж є такі вітаміни, де ми можемо купити. І все це підлягає рекламі. І коли наші, мабуть, гарячі голови, холодні серця приймають ось такі рішення, ну... В общем, это не соответствует мировой практике. Ні світової практики. Якщо ми хочемо, ми говоримо, ми крокуємо до Європи. Ми хочемо бачити стандарти життя, стандарти ведення бізнесу, європейські. Давайте їх будемо і вести. Далі на першій шпальті. Заборонам всупереч. Як українська фармацевтика нарощує виробництво? Настільки пусті. Ми все одно проникнемо. Напруга зростає. Чи переживе зиму українська енергосистема? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від спеціального кореспондента Майкла Щура. Прошлий міністр здравоохранения Олег Мусій недолюблював українських производителей фармацевтичних средств. Он считал их производства отсталыми и устаревшими. На самом деле, побывав на одном из таких производств, мы убедились в том, что оно ничем не уступает европейским аналогам. О том, что ожидает отечественная фармацевтика от нового министра здравоохранения, мы решили расспросить у главы крупнейшей отраслевой ассоциации. Первый вопрос касается предыдущего министра здравоохранения. Известно, что он был довольно скептически настроен по отношению к отечественным производителям, даже говорил о том, что отечественное производство это чуть ли не мел производят или какое-то еще такие высказывания от него услышали. Ваше мнение по этому поводу, то есть как вы можете оценить его высказывание и что, насколько качество вообще украинских производителей, оно, фармацевтических изделий, оно вообще сопоставимо с европейскими? Его высказывание вызвано, скорее всего, от некомпетентности. От незнания вообще истории и создания фармацевтической промышленности и где она на сегодняшний день находится, на каком уровне. Можно сказать, что фармацевтическая промышленность Украины – это, я бы сказал, жемчужина в промышленности вообще Украины. Это единственная отрасль, которая последние 15 лет, ни один год не снизила объемов производства, только наращивалась. Если говорить о количестве производимых препаратов, то… Скажем, в 1991 году мы производили 1050 наименований препаратов. Сегодня их уже около 3000. О качестве лекарственных препаратов, о том, что он говорит, там, мел, наливайки и так далее. Это абсолютно неправда. Дело в том, что отрасль шагнула в Европу, не дожидаясь всех... изменений, которые необходимы в целом нашей промышленности Украины переходить. Мы первые из стран СНГ вступили в ПКС. Вся продукция сегодня производится по европейским стандартам. Что такое ПКС? Извините, давайте сразу же для начала. ПКС – это Содружество инспекций развитых стран. Страна, которая вошла в ПКС, она только то, что она вошла, говорит о том, что продукция производится гарантированного качества. Очень многие потребители говорят, что ой,
у вас дешевые препараты, а вот импорт, и мы в этом проигрываем. Я хотел бы сказать телезрителям о том, что они у нас не дешевые. У нас дешевая рабочая сила. Мы сегодня оплачиваем заработную плату 8-10 раз меньше своим рабочим и служащим, и инженерам, чем на Западе. Если мы будем платить такую же зарплату, у нас стоимость лекарств будет одинаковая. И Российская Федерация, и Белоруссия, Казахстан, вот, если они сегодня начнут переходить на систему GMP, то им необходимо 12-15 лет, чтобы достичь такого уровня, который сегодня, где находится Украина. Возвращаясь к соглашению ассоциации, что дало украинским фармацевтам соглашение ассоциации с Евросоюзом? Оно ухудшило ситуацию в отрасли или наоборот улучшило? Я сказал, что мы, вступив в ПКС, мы вступили в Европу. А если мы сейчас будем говорить о сбыте, таким образом, после подписания соглашения ассоциации, открываются ли для нас какие-то рынки, скажем, соседних стран? Они у нас уже открыты. Угу. Да, они у нас открыты с вступления в ПКС. То есть украинские лекарства могут поставляться, скажем, в Польшу, Венгрию? Могут, да. Я вам должен сказать, что это не просто поставить лекарственный препарат. Дело в том, что любая страна создает технические барьеры. Просто технические барьеры. Но вы же понимаете, что у нас такая история, что нас только пусти, мы все равно проникнем. И потихонечку, потихонечку входим. И я даже не сомневаюсь, нам нужно 5 лет. И с такой развитой, высокоразвитой промышленностью мы, конечно, достигнем успехов. Экспорт, это на цифрах видно, экспорт увеличивается с каждым годом. А что вы ждете от нового министра здравоохранения? Какие шаги он мог бы предпринять для того, чтобы улучшить ситуацию в отрасли? Я думаю, что в данном случае должен прийти министр-реформатор. И на месте министра я сконцентрировался на 4 вопросах. Первый вопрос – это кадры. Надо подобрать кадры, уйти от старой номенклатуры. Второй вопрос – я сконцентрировался на вопросах дерегуляции. Дерегуляция – мы сегодня, как у славян, если начинаешь гнуть, не перегнуть не можешь. То мы очень много зарегулировали фармацевтической промышленности. Третий вопрос – это коррупция, конечно. Вот предыдущий у нас министр много декларировал об этом, о коррупции, но на самом деле он ничего не сделал. Он только сорвал торги, и ни одного новшества по ликвидации коррупции при государственных закупках не было сделано. И четвертый вопрос, конечно, мы надеемся, что необходимо просто, назрела необходимость внедрять страховую медицину. У грудні на українських електростанціях склалася майже катастрофічна ситуація. Голова національної енергетичної компанії НЕК «Укренерго» Костянтин Ущаповський зазначив, що численні проблеми викликані дефіцитом вугілля на ТЕС, руйнуванням електромереж на Донбасі, найнижчою водністю річок за останні 45 років, а також зниженням середньодобової температури повітря понад норму. Газета «Дзеркало тижня» від 4 грудня цього року. Наскільки ситуація в енергетиці країни дійсно тяжова? Ситуація справді дуже складна, і в такій ситуації українська енергетика точно не була з середини 90-х. Ми розуміємо, що не вистачає певних марок вугілля, це антрацит і пісне вугілля, але до колапсу нам ще далеко. А що це було заявлення, що у нас вугілля залишилось на 2 дні? І нічого не пройшло. Я не розумію. Дивіться, що таке на 2 дні? Тобто, якщо ми візьмемо на
ранок позавчора статистику по запасам, то цих запасів там вистачало не на два, а на менше днів при нормальній роботі електростанції. Але ми розуміємо, що електростанції зараз ненормально працюють, вони працюють набагато нижче того мінімуму, який в них закладений в цей час. Вони економлять по максимуму, плюс частково підвозять вугілля там десь вагонами, десь самоскидами. Сергій, а ви не усматриваєте в этом какого-то вот в таких заявлениях некие политические такие мотивы? Та нет там никакой политики. Просто я по памяти могу вам сказать, что не было такой ситуации на Украине, чтобы сегодня, чтобы вы понимали, 19 блоков остановлены на станциях тепловых и один энергоблок на южноукраинской станции. Просто на моей памяти 20 блоков никогда в зимний период, чтобы они не работали, такого никогда не было. Вы знаете, в чем политику я узнаю? По крайней мере, она мне кажется очевидной. Сначала у нас считали, что уголь из ЮАР – это спасение. Мы сделали это, мы закупили, мы сказали, что мы пытаемся быть независимым от России. Сейчас это оказалось преступлением. Вот как так могло получиться? Уголь нам технологически подходит, насколько я понимаю, и объемы нас устраивают. Просто схема, по которой его закупали, она была построена на коррупционной составляющей. А как вы расцените вообще-то вот эту инициативу импортировать уголь из России? Вроде Россия агрессор, вроде у нас идет война, и теперь мы начинаем импортировать этот уголь и попадаем еще в большую зависимость. Не, ну мы можем так само задаваться питанням, чому мы импортуем газ, и импорт вугілля ничем не відрізняється від імпорту газу. Альтернатив не так вже й багато. Якщо ми говоримо про Південну Африку, то вона не так багато антрацитового вугілля видобуває. Більше добувається в Китаї, це лідер, так? Ну, я не думаю, що у нас є змога з Китаю імпортувати. Ну, я би завозив откуда угодно, не з Росії, тільки не з Росії. Вот. Ну, вчора, смотрите, вчора губернатор Донецької області Кихтенко сказав, що він провів переговори з владельцями шахт, которые находятся на территории оккупированной Донбасса, и сказал им, что если они там сложат схему для того, чтобы поставлять этот уголь на наши станции, то он типа того, что дал им добро. Мы должны исходить из интересов наших людей. А то, понимаете, им какая разница, почему у них в квартирах тепло или почему у них холодно. Пришло это из ЮАР или из России. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. А зараз під годіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми «Перша шпальта». Українська енергетика переживає не найкращі часи. Недавно прокуратура арештувала голову підприємства «Укрінтеренерго». Кажуть, що він купував вугілля, яке погано горить. Тому у нас і проблеми зі світлом. З одного боку, виглядає так, що нарешті наводячи порядок. Але з іншого боку, знову створюючи хаос. Кабмін збираючи увести фірму-посередника, яка буде постачати світло у Крим. Пане Яценюк, якщо це робите ви, то схаменіться. А якщо це робите не ви, то придивіться уважніше до тих, хто це робить. А хоча, може, у Кабміні теж світло вимикають? І тоді пане Яценюку можуть підсунути будь-який папір на підпис. Пане Яценюк, ви собі про всяк випадок хоч свічки купіть? Це наш сьогоднішній порядок денний. Три новини. Одна хороша, друга теж нічого, а третя до роздумів. Хороша. Росія відмовилася будувати Південний потік в обхід України. Це значить, що ми і далі будемо транспортувати російський газ у Європу. Новина теж нічого. Яценюк оголосив відкритий конкурс на модернізацію української газотранспортної системи. І новина до роздумів. Європа відмовилася від російського південного потоку і хоче будувати свій південний газовий коридор. І теж в обхід України. Виходить, що Європа буде купувати менше російського газу, і виходить, що менше російського газу буде транспортуватися через Україну в Європу? От тут я щось і заплутав. Бо виходить, що той європейський проєкт нам теж не дуже вигідний. От то і є новина для роздумів. Путін виступив з офіційним зверненням у Росії. Він сказав приблизно таке. Дорогий народ, проти нас роблять санкції, але Крим тут ні до чого. І тим більше я. То просто США на мене злі.
Але Крим тут ні до чого. І тим більше я. У пана Путіна дуже специфічна логіка. І тому наступного разу, коли він за спорта ще впаде і розіб'є об асфальт носа, він виступить приблизно із такою заявою. Президентський ніс був розбитий. Але не через те, що президент не дивиться під свої президентські ноги, а через те, що асфальт був злий на президентський ніс. А потім пан Путін спробує посадити асфальт за замах на своє президентське життя. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура, просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпарки. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Інформаційний партнер показу «Нове время страны. Время свободных людей».